Так, попри все, ще Микола являється капітаном збірної команди України. Дійсно, один з самих досвідчених боксерів, які зараз є в команді, учасник Олімпійських ігор, призер чемпіонату світу, призер чемпіонату Європи, два рази був у Мінську і в Харкові. Ну, тобто боксер дійсно, який зібрав всі можливі нагороди. Зараз будемо дивитися за його боксом. Ну, Микола зразу з центр рингу собі забрав і починає. Обидва боксери в правосторонній стійці боксують. Так цікаво є, коли два лівші в рингу. Такий, виходить, нестандартний бій, досить цікавий. Наскільки серйозний суперник у Миколи в цьому бою? Власне, хотілося відмітити суперника і взагалі таку зробити ремарку за збірну Куби. Ну, суперник Миколи досить з таким солідним результатом. Він призер останнього чемпіонату Куби. Але як цікаво, він програв двохразовому олімпійському чемпіону Рубесі Раміресу. Тобто, ну, сказати так, що не з простих цей хлопець. І ми бачимо, що хороші в нього навики, хороші дані. І, власне, це стосується, можливо, і всієї команди, тому що дійсно не приїхали. Зараз немає в складі зіркових кубинців. В них є і багаторазові чемпіони світу, в них є і олімпійські чемпіони. Зараз їх нема, але ми бачимо такий, можна сказати, дублюючий склад. Або, перший резерв. Та резервний склад, але ми бачимо, що дійсно хлопці ну, дуже високого рівня. Тобто вони десь уступають цим таким зірковим лідерам світового боксу, але ми бачимо, що ну, дуже високий рівень вони показують. І тому хотілося би відмітити збірну Куби і сказати, що навіть таким складом вона досить сильна і досить небезпечна. Тобто тим і відрізняється сильна боксерська країна, що в них не один там сильний склад, а в них і другий, і третій номера. Це дуже сильні спортсмени, які на міжнародному ринзі можуть показувати серйозні результати. Як я вже казав, це треті поєдинки для учасників. Микола Буценко вчора також боксував з поляком Марчином Хежесом, переміг його впевнено, одноголосним рішенням суддів, в гарному настрої, в хорошій формі підійшов і до матчу, був поєдинку з кубинцем. Ми бачимо хороші попадання від Миколи лівою рукою, лівий боковий, лівий прямий через руку, гарно проходить. Досить високий темп, варто відмітити, перший раунд, але хлопці відразу приступили до, як то кажеться, вияснювання відносин. І ми бачимо, що кубинець, також знаючи свого суперника, знаючи всі його регалії, не збирається уступати, не якось... Але на повторі видно кілька хороших, чітких попадань від Миколи Буценка, тому я думаю, що перший раунд все ж таки до активу, напевно, українця треба занести. Як ти вже? Так, на мою думку, Микола виграв. Хороший раунд вийшовся, досить такий змістовний, напружений, але видно було, що Микола був точніший, Микола був активніший. Як на мене, він виграв перший раунд. Ну що ж, боксери кілька секунд відпочили, і вже розпочинається другий раунд. Вагової категорії 56 кілограмів Микола Буценко змагається з досить таки молодим, але хорошим боксером. Ми бачимо, що Микола не спішить, він грамотно веде поєдинок, передньою рукою працює, не дає супернику розвивати свої атаки і готується проводити свої активні дії.
Знову лівий з боку. Чітко проходить від Миколи. У цьому ж ключі проходить другий раунд, що і перший. Микола Буценко є лідером у рингу наразі. Після кожної серії зриває оплески відболівальників своїми точними попаданнями. Якщо він так буде проводити весь поєдинок, то, я думаю, сумнівів знову ж таки не виникне в нікого. Але не забуваємо, що це кубинці, вони войовничі. Вони зможуть змінити свою тактику по ходу бою, змінити тактику і на наступний раунд. Тому і це бокс. Інколи може вирішити один удар – усе. Хотів би звернути увагу на роботу ніг обидвох боксерів. Ми бачимо, що дуже мало грязного бокса, дуже мало боротьби, тримань, якихось небезпечних рухів головою. Тобто боксери з дистанції боксують, вони відчувають суперника, вони відчувають дистанцію. Ну, красивий, красивий бокс демонструють. Приємно дивитися, коли нема тих таких якихось заборонених прийомів або нечіткості. Ну, для суддів, очевидно, не складний цей поєдинок. Тут продивляються усі попадання, удари. Тому, я думаю, їм рішення прийняти буде не так важко. Так, згідно із вами, такий бокс судити набагато легше. Ми бачимо, Микола підловив на контратаку свого суперника і розвинув успіх. Такими фрагментами, успішними моментами бою якраз Микола і показує свою перевагу. Тобто нема повного домінування, нема такого, що один боксер на голову вищий іншого. Але ми бачимо один успішний фрагмент, другий успішний фрагмент. І за рахунок того виграється раунд, а після того виграється і поєдинок. Завершився і другий раунд другого поєдинку матчової зустрічі. Ще раз нам режисери показують повтори найяскравіших епізодів. Бачимо серії від Миколи Буценка. Хороші серії, продумані, акцентовані, які досягають цілей. Пробує на зустріч також пробивати і кубинець. Інколи йому це виходить. Хотів би сказати, що в куті Миколу секундує його тато Валерій Буценко, який паралельно бере участь і в тренувальному процесі свого сина. Микола, до речі, сам народився і виріс в Одесі, але зараз представляє Харків. Третій раунд, завершальний раунд цього поєдинку. Микола Буценко яскраво, впевнено провів два перші раунди. Сподіваємося на таку ж дію його і на таку якість боксу і в третьому. Зараз вже фізична підготовка буде виходити на перший план. Добре підготовлений спортсмен. Помітно, що обидва добре підготовлені. Є в них гарний рух. Та, видно, що кубинець спокійно дихає, немає в нього зміни ритму. Та і взагалі вони тим і небезпечні, що вони здатні по ходу бою не тільки мінятися, не тільки підстроюватися, ще й дуже сильно піднімати темп в залежності від того, що їм потрібно, як складується їхній поєдинок. Ну, ми бачимо, що в цьому аспекті наші хлопці їм не поступаються, а на даний момент є сильніші від них. Нагадаємо, що це Львів Боксинг Кап, це командні змагання. Тривають вони у Львові вже 3 дні. На рингу встигли побоксувати збірні команди Польщі, Білорусі, Куби та України. Це дорослі боксери, це одні з найкращих боксерів
кожної з цих країн приїхали до Львова, аби поборотися за кубок Лева. Спокійно завершується цей поєдинок, досить впевнено відчуває свою перевагу Микола Боценко. Контролює поєдинок, не форсує вже подій, розуміє, що попрацював він добре в перших двох раундах. Ну, я думаю, що Кубинець також вже бачить, що важко тут буде виграти за короткий час, який лишився до фінального гонгу. Дуже важко вже буде. Ми бачимо, Микола знову влучає тепер правою рукою на зустріч. Хороший, гарний бокс. Демонструють боксери, дійсно, бокс найвищого рівня. Ну що, за кілька секунд, як ми почули, залишається до завершення раунду і до завершення поєдинку загалом. Тому судді вже готові зробити висновок, підбити результат, дати свою оцінку. Чекаємо на озвучення. Я думаю, що особливих труднощів у підрахунку в них не було. Одноголосним рішенням суддів перемагає боксер червоного кута Микола Боценко, Україна.